Мистецтво, що лікує. У вернісажі триває виставка картин «Шлях дослідження». Серед учасників є діти, які через складні життєві обставини та війну не мають всього необхідного для малювання. Проте творчість допомагає їм не тільки самовиразитись, але й зцілити душевні рани. Дуже багато різноманітних історій, де діти, коли переїжджали, не говорили або малювали щось дуже дивне для їх батьків. Наприклад, в мене є дівчинка з Харкова, яка після приїзду ліпила з пластиліну об'ємну картину, як кратери. Типу, думка про те, що це може бути земля Харкова, насправді ніколи не закрадалася. Оренду та всі супутні витрати з організації виставки художниця Олександра Маніску взяла на себе. Ця виставка є благодійною з однієї сторони, бо на цій виставці представлені роботи різних діток, які приїхали вимушено до нас в Чернівці, і тим самим відвідують творчі гуртки. Також тут представлена картина «З міста добра». В місто добра Олександра приїхала вперше з майстер-класом для мешканців. Є така дівчинка Софія, яка зовсім не бачить, але коли я вперше туди приїхала, вона... Я не знала просто, що вони бачать, і вона малювала спільно з усіма. Це для мене було великим потрясінням, що всі діти, вони рівні насправді, всі діти, вони особливі, всі діти, вони вміють все, і навіть більше. А ось і юні художники. На відкриття власної виставки вони влаштували справжній перформанс. Артем разом із батьками приїхав до Чернівців із Харкова. Хлопчик зізнається, обожнює малювати. Малювати я де-то почав. В 6 років. Скільки я намалював картин, я не вважаю, але це дуже багато. Евелінка – чернівчанка. Хист до малювання помітив тато. Саме він привів її до художньої студії. Раніше я малювала олівцем. Олівцями любила малювати, малювала картини, там портрети. І вчилась малювати я з Ютубу. Більше мені подобається малювати, наприклад, природу або портрети. І хоч для більшості юних художників це перша така серйозна виставка, у вернісажі пишаються, що змогли посприяти розкриттю таких талантів. Ця зала є професійною, в неї виставляються професійні відомі художники, митці. От. І я вам скажу, покрити простір такого великого площину, того залу, дуже складно. Але вона справилась з цим, і воно дуже лягло так компактно, цікаво і не одноманітно, тому що кожна композиція, коли підходиш, ти відчуваєш, що тут є якісь взаємопов'язані по кольорах, по тонах роботи. Виставка «Шлях дослідження» працюватиме до 7 липня на Івана Франка, 15 у Центрі культури «Вернісаж». Усі охочі зможуть не лише насолодитись картинами, але й придбати їх. Антоніна Фігель, Максим Демко, Чернівецький промінь.